Навчальний посібник з патріотичного виховання «Курс юного патріота», створений за підтримки ротарі-клубу «Київ-Печерськ». Автор – президент клубу, практикуючий психолог Максим Колесніченко. Посібник покликаний сприяти становленню дитини як особистості зі стійкими моральними якостями, чуйною душею та сильним духом. Книга розрахована на дітей молодшого та середнього шкільного віку і вже проходить адаптацію у київських школах. Добрі справи примножуються. Долучайся!